Другий день поспіль. Ранок у столиці починається із новин про кліматичну небезпеку. Люди у соцмережах запевняють, що місто оповив смог. Однак метеорологи кажуть, що шкідливих речовин у повітрі не виявили. Проте сьогодні ця проблема завадила роботі міжнародних аеропортів. Більше розкаже Юлія Жешко. Смог чи туман накриває столицю вже другий день поспіль. Це питання вже не стоїть. Спеціалісти визнають, що повітря над деякими регіонами країни забруднене. Особливо це стосується Київської області. В Бориспільському районі з учорашнього вечора тривають лабораторні дослідження. До державної служби з надзвичайної ситуації 18:20 надійшла інформація і повідомлення про те, що в повітрі на злітно-посадковій смузі відчувався різкий запах аміаку, внаслідок чого було призупинено виліт літаків. З метою визначення наявності і концентрації небезпечних хімічних речовин державної служби оперативно було залучено мобільну хімічну лабораторію. За результатами цих замірів було виявлено наявність аміаку в повітрі без перевищення гранично допустимих концентрацій. Внаслідок отруєння одну людину госпіталізували. Порожні діжки з-під аміаку знайшли поблизу аеропорту в полі. А от хто розпилив токсичну речовину на території міжнародного летовища, поки невідомо. Цим питанням уже опікується Національна поліція. На сьогодні заплановано виїзд з фахівцями. Вони вийдуть, також повторно зроблять заміри. В бочки, які були знайдені на полях, також буде здійснений огляд. Після цього приймемо рішення. Да, люди на встановлені особи. Окрім того, в ДСНС зазначають, наразі служби протистоять і точковим пожежам. Це стосується Чернігівської, Полтавської, Житомирської та Черкаської областей. Хочу поінформувати суспільство щодо реального стану справ з пожежами на території України. На сьогоднішній день на території України силами державної служби з надзвичайної ситуації у взаємодії з місцевими органами влади вживаються заходи щодо гасіння 9 невеликих за площею осередків тління торфу. Усе це не може суттєво вплинути на забруднення приземних шарів атмосфери, наголошують у спеціальних службах. Тим часом в соцмережах з'являється інформація, що мінімум у 2 міжнародних аеропортах країни через смог переносять або навіть скасовують рейси. Щоправда, ані в аеропорті Київ, ані в Борисполі натовпу незадоволених пасажирів знайти не вдалося. Ну, як ви бачите, все дуже спокійно, всі очікують свої рейси. Рейси зараз здійснюються за розкладом. В аеропорту Жуляни пояснюють, деякі рейси дійсно змінюють час відльоту, але це трапляється постійно. Також є літаки, які змінюють напрямок прибуття. Рішення про приземлення чи виліт приймається ні аеропортом, ні авіакомпанією, приймається виключно пілотом літака, які враховують всі умови і видимість, і там вітер і так далі. Подібна ситуація в аеропортах Одеси, а от на Харківському летовищі через туман затримали більше десятка рейсів. Ну, що, подождем. Та що делать? Сюда ніж нічого рішити не зможе. Подождем. У мене є плани, які були прив'язані до моєї рейсу. Тепер у мене ці плани можна роздвигати. Але в службі надзвичайних ситуацій такі події критичними не називають. Кажуть, що несподіванки немає, адже таке трапляється з року в рік. Так от, та стурбованість, яка розповсюджувалась серед громадських організацій, поширювалась засобами масової інформації, на наш погляд, вона не має суттєвих підстав. У той же час у гідрометцентрі наголошують, від початку цього тижня компетентні органи щодня контролюють рівень забруднення повітря. Особливо це стосується концентрації оксиду вуглецю. Це речовина, яка може суттєво нашкодити людському організму. Юлія Жешко, Володимир Самченко, Світлана Шекєра, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал Інтер.